23 травня, 1181 день анексії Криму. В ефірі «Заман». Я Єлизавета Цереграцька. Доброго ранку. 19 людей загинули, 59 отримали поранення внаслідок вибуху на стадіоні у Манчестері, Велика Британія. Поліція заявила про ймовірний теракт. Близько 10:30 вечора напередодні на Манчестер-Арена закінчувався концерт, на якому було декілька тисяч людей, серед них підлітки і діти. Як передає агенція Reuters з посиланням на 2 американських чиновників, вибух міг здійснити терорист-смертник. На місці події працювали сапери. Інформація про теракт уточнюється. В настоящее время мы рассматриваем произошедшее как теракт до получения новой информации. Мы тесно работаем с Национальным отделением полиции по борьбе с терроризмом и с разведкой Великобритании. Это, безусловно, очень ответственный момент для нас всех. Мы делаем все, что в наших силах для поддержки пострадавших. Майдан закордонних справ проведе сьогодні конференцію на тему «Окупація Криму. Підсумки, стан, прогнози». Захід проводиться спільно з представництвом фонду Конрада Аденауера та Меджлісом кримсько-татарського народу. На конференції будуть обговорювати стан окупованого Криму в умовах санкцій і блокади за останні 2 роки. Наш кореспондент буде присутній на цій події. Чекайте на його пряме включення о 10 та 11 ранку. У Києві пройде флешмоб «Щасти на ЗНО», щоб підтримати абітурієнтів. Сьогодні вони складають перший іспит українську мову та літературу. Флешмоб запустили у соцмережі Facebook. Колишні учасники тестування поділяться своїм досвідом складання тестів і підбадьорять учасників цьогорічного ЗНО. Під школами, де проходитимуть тестування, зберуться цілі групи підтримки, де будуть студенти, музиканти, представники різних професій і навіть молодші школярі, для яких тестування ще попереду. В цьому році на ЗНО зареєструвалися біля 240 тисяч осіб, з них 740 – це абітурієнти з окупованих територій Донбасу та Криму. Минулого року бажаючих здати ЗНО було на 30 тисяч осіб більше. Про те, як відбувався флешмоб, дивіться у наших денних та вечірніх випусках. Злива паралізувала автомобільний рух в окупованому Сімферополі. В місті випало до 200% місячної норми опадів. Очевидці пишуть, що серйозно підтопило райони вулиці Глінки, готелю «Москва», залізничного вокзалу. Як повідомили у мерії кримської столиці, влада не спроможна нічого вдіяти для спуску води, тож чекають, що вона сама зійде. $30 на місяць. Таку підтримку отримують кримсько-татарські студенти та школярі, які вимушені були покинути Крим. 60 дітей та підлітків виберуть представники Меджлісу кримсько-татарського народу. Допомогу збирає кримсько-татарська діаспора в Турції. Потенційні спонсори зібрались за сніданком. Подробиці у сюжеті Еміне Халіл. Кримсько-татарська спільнота Туреччини підтримувала студентів з малозабезпечених сімей на півострові до окупації. В цьому році традицію продовжили. Як ви знаєте, продовжується окупація Криму Росією. У наших співвітчизників, які там, є сім'я, діти. Вони повинні отримати освіту. Оскільки чисельність нашого народу невелика, рівень освіти у народу повинен бути високим. В Туреччині велика кримсько-татарська діаспора. Ми повинні підтримати тих, кого колись залишили в Криму, хоча б стипендіями. Я приймаю участь в цій акції, тому що Крим – це земля моїх предків. Наш прямий обов'язок – дати освіту дітям наших співвітчизників та братів. До окупації зібрані кошти роздавали у Криму. Цього разу організатори вирішили підтримати тих, хто змушений був покинути батьківщину. Це будуть діти, яких рекомендує кримсько-татарський меджліс. Вони будуть відбирати та оповіщати нас. Головні критерії стипендіантів для нас – діти мають бути учнями, бути з малозабезпечених сімей і підтримувати погляди кримсько-татарського меджлісу. Для бажаючих взяти участь в акції ми підготували і роздаємо ознайомчі брошури, відправляємо повідомлення на мобільні номери, також повідомляємо через наш інтернет-сайт. Щомісячно 60 школярів та студентів, яких відібрав Меджліс, будуть отримувати $30. Контролювати процес відправки та отримання матеріальної допомоги буде стамбульська спільнота кримських татар. Еміне Халіл, Владлен Мельніков, Заман, АТР Стамбул.
На цю годину це все. Далі в ефірі програма «Бугонь». Наступний випуск новин о 10-й. Бути у курсі останніх новин ви можете, придбавши підписку на телеканал АТР на нашому сайті. Ваша підтримка важлива для нас. Залишайтеся з АТР.